У Павлограді визначили розмір компенсації для містян, будинки яких зруйнувала і потрощила російська ракета. Місто продовжує оговтуватись від ворожого обстрілу 16 лютого. Минулого тижня російські окупанти поцілили ракетою по домівках мирних жителів. Смертоносний снаряд забрав життя літньої жінки. Ще 8 людей постраждали. У приватному секторі міста понівечено понад півсотні будинків. Збитки на мільйони гривень. Як Павлоград приходить до тями після ракетної атаки російських терористів, далі в сюжеті. У них двох'ярусна кровать. Тут наверху лежав менший Артурчик. Єгорчик тут був. Вся стіна і збите стекло. Я не знаю, як вони залишились живі. Я не знаю. Пані Любов, не стримуючи сліз, показує, що залишилося від донедавна затишної оселі родини її сина. Від частини прибудівель не залишилось навіть фундаменту, говорить жінка. Це їхня була кухня. Це ванна. Тут вони зустрічали нас, друзів, внук зустрічав. Діти друзів зустрічали. Ми любили тут все время сидіти. Тепер його немає. Все розрушено. Того дня ворожа ракета ледь не поховала під руїнами всю родину її сина. Уламки заблокували вихід, тікали через вікно. Пригадує той страшний день пан Сергій. Це сталося вночі, приблизно у 3-й годині. Ми відпочивали, вся сім'я була вдома. Ми з дружиною були в одній кімнаті, двоє дітей наших були в іншій кімнаті. Коли стався вибух, всі були перелякані, шоковані. Забрали дітей, чудом всі залишилися живі. Зараз родина Сергія живе у батьків. Що робити з напівзруйнованою оселею, не знають. Будинок в аварійному стані, все майно знищене. Він сам заробив на той мотоцикл, але, на жаль, він згорів. Це, як то кажуть, в зрівнянні з тим, що ми вижили, це нічого, але в це все, що у нас було, вкладено дуже багато сил. Душі було дуже багато мрій і надій, які рухнули за одну секунду. Ворожа ракета поцілила по домівках жителів Павлограда 16 лютого. Тепер купи будівельного сміття замість теплих кімнат в десятках осель мирних мешканців. Ми розділили на три категорії. Перша категорія – це от такі будинки, які взагалі не підлягають відновленню, або підлягають повному капітальному ремонту. Друге – ті, де є можливість поточного ремонту. І третє – це незначні пошкодження, де шибки там можна відновити. Тобто ті власники будинків, які повністю знищені або непридатні для житла, вони отримують по 600 тисяч. По підрахункам, фактично збитки задано приблизно на 15 мільйонів. Проговорили, вирішили, що половину всіх збитків бере на себе місцеві органи влади і половину надаємо ми. Павлоград уже тиждень оговтується від ворожого обстрілу. Російський снаряд понівечив у місті понад 60 будинків, травмував 8 людей та забрав одне життя. Ніколь Савченко, Анастасія Вільхова, Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».